хто вони? Ці люди, які стають причиною загибелі українців, оскільки передають інформацію ворогу. Як упізнати навідників і коригувальників? Зрештою, як ви уявляєте людину, яка здатна навести ворожу ракету на мирне, часто рідне місто? Стандартне уявлення, що це чоловік за 60, тобто народжений і вихований у так званому совку. Часто це колишній силовик на пенсії. Але чи справді це влучний опис агента? Давайте розберемося. Юристка, а водночас дизайнерка і кондитерка 30 років. Дар'я Кригіна коригувала ворожий вогонь по Харкову. Уродженка окупованого з 2014-го антрациту. Втім, зрадниця довго мешкала саме у Харкові. Викладала в університеті внутрішніх справ та навчалася в аспірантурі у місцевому юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. При цьому неодноразово їздила до анексованого Криму, а також Петербурга та Москви. У її справі чимало цікавого. Зокрема, те, що суддя Дзержинського районного суду міста Людмила Рибальченко випустила Кригіну під заставу у 500 000 гривень. І це після підозри у коригуванні ворожого вогню. Гроші не пахнуть, геш? Але прокуратура це рішення оскаржила. Втекти Кригіна не встигла. І в підсумку отримала вирок – 11 років за ґратами. Отже, докладніше про навідницю Дар'ю Кригіну буду зараз говорити з її одногрупником, адвокатом, депутатом Харківської районної ради Ігорем Синицьким. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Отже, глобально хочеться зрозуміти, а яка вона, ця людина? От, наприклад, як ви відреагували, коли ви дізналися про провадження кримінальне щодо неї? Ну, по-перше, звідки я її знаю? Я її знаю, знав 5 років. З 2010 року, як ми вступили до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого у Харкові на факультет міжнародно-правовий. І ми 5 років разом навчалися, були одногрупниками, а на 5-му курсі, тобто на магістратурі, вона була моєю старостою. Треба підкреслити, що вона вивчала як фах міжнародне право, і в неї був червоний диплом саме з міжнародного права. Що ж до проявів того, що вона може вчинити те, що вже вчинила, за що є вирок, так, то я не міг цього бачити у спілкуванні, звичайна дівчина, яка доглядає за собою, в неї все нормально в матеріальному стані, якихось нарікань щодо це майбутній колаборант, майбутній людина, що вчинить такі злочини щодо міста, в якому вона навчається, яка надала йому їй всі можливості, це не вбачалося взагалі. Скажіть, а тоді не зрозуміло, а що тоді не вистачало цій людині? І чи розуміла вона, наприклад, на вашу думку, що може зрештою опинитися за ґратами? По першому питанню, на мою особисту думку, саме факт того, що вона, скоріш за все, цей достаток має від родичів, які з Луганської області, з антрациту, вона звідти родом. За слухами, які ходили між одногрупниками, то там якесь відношення, місто антрацит, це вугільна промисловість. Там, ймовірно, її кошти йшли з такої промисловості, і родичі мали якийсь доступ до ресурсу. Звідти був ресурс. Ймовірно, звідти від родичів були оця ідейність. По-перше, Януковщина, думаю, це, яка поощряла дуже добре ось таке життя. Да? А після цього, звісно, вони обрали шлях який? Злочинний. Я думаю, що саме це впливало на її думку. І думаю, що вона... дивіться, просто якщо бачити її в соціальній мережі, я не знаю, чи їх вже видали чи ні. Вона за війну жила у Харкові, так, а потім і в Луганську, і відвідувала Ялту, відвідувала Москву за рік до війни. Тобто в неї і сумнівів не було відвідувати окуповані території, відвідувати Москву. Тому в неї це точно, руський мір головного мозку. Я думаю, це ідейна людина, в неї саме була неповага до законів України, до самої держави України. По другому питанню, чи усвідомлювала вона? Звісно, я вам кажу, вона вивчалась, вона ходила на пари. Звісно, вона знає, що таке кримінальне право, що таке кримінальний процес. Звісно, вона розуміє, що таке наслідки, що таке
Що таке склад злочину? Ви знаєте, тут, судячи з усього, могла усвідомлювати не тільки це, про що ви говорите. От, наприклад, про судовий процес. Спершу суддя, як ви знаєте, відпустила Кригіну під заставу. Громадськість просто бухливо на це відреагувала. І чи відомо вам щось про особливості цього процесу? Мотиви суддів не буду коментувати, тому що дійсно мені вони невідомі. Але я вам скажу, що дійсно, скоріш за все, громадський контроль допоміг їй не уникнути відповідальності. Слід сказати, що ця громадськість була також її одногрупники та однокурсники. У нас об'єдналися випускники, і в телеграм-каналі ми створили групу, яка називалася «Помогіть Дашу найти тюрму». Вибачте за російську мову, але ми в побуті спілкувалися російською мовою. Ми увесь цей процес слідкували одногрупниками, фахові адвокати, вже багато з них, фахові юристи. Ми слідкували з реєстрів судових рішень за цими рішеннями щодо Даші. І ми держали, так сказати, на пульсі цю справу. І в один з моментів, один з моїх одногрупників, колег-адвокат, попросив мене передати громадській організації «Харківський антикорупційний центр», попросив, щоб я роз'яснив їм, була ухвала щодо обрання запобіжного заходу, змінювалася, де вносилася альтернатива. Тому і я в тому числі передав інформацію до організації, в якій колись і працював. Харківський антикорупційний центр одразу зробив публікацію, і після цього слід відмітити, прокуратура швидко подає апеляцію, апеляційний суд скасовує таку ухвалу в частині альтернативності внесення застави. Да? Таким чином суд залишився тут справедливим, і Дар'я Кригіна не змогла піти під заставу, а що за собою могло б мати наслідки, якимось чином покинути територію України. І знаєте, ще одна річ, яку я до кінця таки не зрозумів, можливо, ви зможете теж прояснити, чи відомо вам ситуація з грошима, які знайшли в помешканні, де мешкала Дар'я Кригіна в цій квартирі, і потім чому віддали власнику квартири, який здавав якраз на відниці Кригіній це помешкання? Дивіться, із цього вироку, так, дійсно, частина йде щодо позбавлення волі, так, там санкція статті від 8 до 12 років. Було обрано 11 років суддею, а що до грошей, дуже велике питання. Там було всі кошти, які були вилучені у Дар'ї Кригіної, була і сума прописана і в прес-релізах прокуратури і так далі. Всі кошти вироком цим повернуті власнику квартири. Але слід зазначити, що вона в цій квартирі проживає, ну, скільки тут у Харкові? З 2010 року, да, коли вона сюди поступила і коли вона розпочала навчання. Це квартира в елітній новобудові в центральній частині міста. Вот. Але вона не була, як я розумію, записана на саму Дар'ю Кригіну. Але з непідтверджених джерел, з непідтвердженою інформацією, якою я володію, власником цієї квартири є матір, тобто за бумажками, наче Дар'я Кригіна орендувала квартиру у матері. Ну, звісно, такий вирок викликає сумнів, ну, я думаю, що не тільки в мене, а у усієї громадськості. Ну, як це так відкупилися дочерю, я думаю, що це все пов'язано і не можна було ці кошти повертати, у тому числі матері Дар'ї Кригіну. Пане Ігоре, я вам дуже вдячний за розкриті додаткові деталі.